Привіт, Україна! Ну що ж, почали брудненько і з ароматами ванілі роботу. Працюємо ми сьогодні МТЗ-ком, навантажувач Deliv Strong 1800. Посилання на компанію виробника знайдете в описі в першому коментарі зразу. Ну, що ж, це скільки ми? Три, так? Да? Три. Три причепи вже вивезли, розкидали. Ну, ще, ну, з десяток буде точно всього. Така купка нормальна. Ну, ковші беру по-всякому. Коли майже повний, коли там половинку, ну, як вийде, коротше. І по вазі самого гною залежить. Так, по прицепу, значить, що? Нічого, в принципі, все нормально в основному, але є нюанси. От Юрко зараз виправляє підгуляна зірочка. Ну, зараз покажу. Захист оцей, що ми робили, працює ось. Можна сказати, на відміну, ну, щоб не закидало цю шестерню дозатора. Ось тут це. А яка сторона, виходить, обходиться, якщо так поняти? Оця. Оця і обходиться, так? Ну, звісно, да? Якщо ти цю, так? Да? Ну, тому що вона тягнеться. А, якби тягнуло шкрипки вперед з цієї сторони, виходить, так? Да? Ну, виходить, оця от зірочка робоча, підгуляна. Бо це, грубо кажучи, два прицепа нічого не робиш, а от зараз викидували, взяло, перескочило. Ну, такий якби нюансик. Цей нормал, ніяких питань. Шкрипки рівненько, все класно, якби, без питань. Так, по трактору ловелом тягаємо. Значить, що у нас тут виходить? Використовуємо тягове це чи тягове, чи як воно там, коротше, називається, я не пам'ятаю, якщо що поправити. Ну, коротше, цю нижнє дишло використовуємо. Тихенько, Мусянь, тихо. Це центральне зняли, бо до вома ж нам треба доступ, щоб крутило. Поставили хвостовик на 8 шліців і зробили це все як треба. Дишло це стоїть на середньому отворі, там три отвори під мостом. Ну, по вильоту на середньому стоїть, бо на перше поставили, на саме коротке. Малувато було, при розвороті торцює вом, ну, вал, упирався. А так все чітко. Що ми ще? Вантажі. Задні хотіли зняти, але не вийшло, бо незручно відкручувати там зсередини. Ну, коротше, як будемо гратися з колією задньою, тоді попробуємо ще їх зняти. Передок, вантажі зняли. Всі, окрім, ну, оставили цю плиту, бо її там багато болтів вона откручують, бог з ними. Коротше, то таке вже. Колеса попідспускали, щоб вони грали на резині, якби. Перевірили сходження коліс, все люкс, нормально. Що тут китайці, якби, прискіпливо відносяться до цієї справи, нічого. Колеса стоять рівненько, як положено, як по книжці. Так, що у нас? Ну, ось трошки обкидає його, ну, нічого, помиємо. Помиємо, робочий трактор вже. Ну, типу ж, якби на обкатки, зараз 8,8 мотогодин, по-моєму, там. Ну, треба ж 50 в сумі намотати. Ну, якби балакали з хлопцями, то сказали, ну, хто продавав, з консультантами, що, ну, без питання, якби прицеп потягати, ну, не пащить. Ну, плуг там, розрихлювач там таке, каже, транспорт, ну, політайте, потратьтеся так, але ви його, якщо притрете нормально, тоді ТОшку зробить і вперед із піснею. Так що так от. Ну, так все нормально, вом, все вмикається, я думаю, може покажемо далі. Будемо вантажити і покажемо, що, власне, виходить. Ну, на полі там, я думаю, зніму теж, як ми там розкидуємо і все інше. Girls with their nails done now.
ти не останешся. Ну що, останній причеп, це 10-й, да, по-моєму? Та щось таке, вона почне. Ну майже повний, да, та по-моєму 10-й, ну максимум 11-й, не більше. Покажемо зараз, як він в роботі трошки, ну і з працюючим двигуном, бо там ребята переживають, а чо не заводити, а чо там, не, там ще щось, ну коротше. Значить, як ми робили, повишена тут, понижений на правому рычагі діапазон, перша передача. Так, ВОМ, як вмикається? ВОМ натягуємо повністю, наверх тягнемо, повністю наверх, ще по-моєму, все. Це буде 540, держи. Рушаємо, поняв, а потім запускаємо. Все, не газуй, рушай. І ВОМ відпускай потихоньку. І відпускаємо потихеньку, як щеплення. 1700 десь, 1800 його. І поїхали. Ця швидкість, це перша понижена, ну, будемо так казати, да? Казати, перша понижена, хоча на рулю, біля руля цей ділитель на повишенні, бо це супер-ділитель, він там понижені робить капець. Виходить 7,1, так? Да? Так, 7,1 – це 2200 обертів. Ну так, як 1700 десь там, кілометрів 6, я думаю, приблизно буде. Ну і так розкидаємо. Ну, зараз я попробую з дверей зняти. Хоч би не випасти. Ось якось так. Ну, Row 6, як бачите, як Row 6. Буває там от дебеляче, добре кине, буває гірше. Ну нічого, цілком влаштовує свій особистий. Своє краще, ніж чуже. Це вже ми знаємо точно. Нормально? Туди? А ні, ще трошки проїду. Якщо чуть такий свист трошки, то це компресор працює. От. Ну не знаю, може не чуть, а може чуть. Ну якщо чуть, то компресор. Турбінка свистить. Прямо мед для вух. Як ЮМЗ. Як ЮМЗ була? Так, як ЮМЗ, точно. Ну це ж є як ЮМЗ. Маленька кабіна тут, не маленька, вона не маленька, ну така. Обтікаємо. Да, кругленька, як старий. Як у старичка. Стань, виключи ВОМ. Ну я цей вийду, а ти проїди. Так, зараз трошки з вулиці. Завтра, думаю, або післязавтра поїдемо на Калим трошки ще. Ну, людям треба там трошки вивезти. Нагрузити і вивезти по огороду. Трошки робота є на таку техніку. Що добре. Так, що у нас там вийшло? 13,5 мотогодин. Час тільки оце накатали. Ну, за день, виходить, 8 мотогодин десь намотали. Це на перевезенні гною. Значить, що розкажу цікавого. Перший причіп везли потихеньку, помаленьку. Ну, я скажу так, і сили не було у нього тієї, що є зараз. Тобто, з кожним перезавантаженням приборки, тобто, з кожною зупинкою двигуна, ну, ми зупиняли скільки? Два рази ми його зупиняли, а так навіть при завантаженні він торохтів, щоб намотувати мотогодини. Торохтів десь 1100-1200 обертів. Ну, типу, притираємо так двигун. Так що, і коли перезавантажували, ну, грубо кажучи, раз в годину, він все краще і краще тягнув. Ну, здавалось би, типу, там, самий звичайний трактор, китаєць, там все, а виходить, мозги якісь у нього там такі і є. Що він якби по мотогодинам,
По мотогодинам. Він розуміє там, скільки мотогодин, і починає додавати потужність. Ну це реально, якби мене зрозуміють час тільки ті, хто має ловола саме такої моделі, я не знаю. Ну реально помітно. Ми раніше перемикалися там з четвертої, там третьої, ну таке на горку, з горки, а зараз йому по барабану. Він четвертий просто йде всюди. Йому взагалі по цимбалах, що там і як. Ну, передок, як треба, працює так, на полі перевіряли, вмикали, вимикали, якби. Все нормально. Коротше, кондішн працює, сьогодні включали, перевіряли, теж нормас, якби, все порядочок. Відкрий. А чого ти не цей? Давай, зараз і розкажемо. Крутиться, ти згортає його, щоб воно... А воно не згорне, Юр. Так, Каран, завтра на роботу, тоді вже помиємо, почистимо. Вон виключай, так само робимо, натягуємо, виключаємо в нейтральне положення рычажок, ну і відпускаємо муфту. Виходить, оця натяжка, та, що у Юрка під правою рукою, це те саме щеплення, як ногою натискаємо. Там, виходить, подвійні лапки такі стоять на ходове, виходить, щеплення, і на оце ж, на вом. Якось так, коротше. Все супер. Деліф навантажувач теж, як завжди, на висоті, все чітко. Класно порівняно з нашим старим навантажувачем в габаритах. Він менший же ж. Одна стріла менше займає місця. Розвертаєшся, все чітко. Рюкзачок ззаду, клас, допомагає. Ну, коротше, все бомба. Класно. Поки що задоволені. Далі, що планується по полю? Завтра це вивеземо на Калимах, на роботі. Напевно, післязавтра ентузюком задискуємо тут легенько, ну, щоб гній перемішати, ну і прибрати цю падалицю пшениці, бур'яни, бо тут же ж буде рихлення під кукурудзу, і воно залишиться, якщо його зараз не задискувати. Тому будемо проводити тут дискування. Цим, ну ні, не будемо ще проводити, якби по книжці написано там, по регламентам, на кожні мотогодини, якби, ну не хочеться нам його... Нахитнуть раніше часу, як то кажуть, розумієте? Тому Бог з ним, потягаємо там причепи ще, там дома водички може там привезти, там, ну таке більш-менш, як написано більш-менш по керівництву з експлуатації. На цьому будемо завершувати. Ну що ж, такий відос, така робота у нас вийшла на сьогоднішній день. Все нормально, зараз повертаємося додому, монтувати відос, коментуйте, підписуйтесь. І до зустрічі в нових відео.